Вот здесь правое и левое полушарие, они отличаются. Вот, да. Вот видите. И тут одиночные очаги в левом полушарии. Если так присматриваться, вот да. видите. Но они вот мелкие пока да. еще. Такий вигляд на комп'ютерному томографі має інсульт. Його визначають за специфічними плямами на знімку та кольорами, які характеризують порушення мозкового кровообігу. Комунальне некомерційне підприємство «Міська лікарня номер 5» – одне з тих, де пацієнти безкоштовно отримують лікування при інсультах. Мають договір з Національною службою здоров'я України. Міська лікарня номер 5 контрактує з НСЗУ за пакетом медичної допомоги при інсультах вже другий рік. Отримуємо оплату за цим пакетом та проводимо лікування пацієнтів з інсультами. Також в лікарні є медичні препарати для надання допомоги хворим та медичні препарати для проведення тромболізісу. Це актилізи. Тромболізи застосовуються для хворих на ішемічні інсульти в перші години захворювання та дозволяє повністю відновити функції в багатьох випадках. В середньому за лікування одного випадку інсульту НСЗУ сплачує 15 тисяч гривень. У складних випадках при застосуванні тромболітиків за одного пацієнта сплачується до 56 тисяч. Зараз у лікарні отримують лікування 8 пацієнтів з гострим мозковим інсультом. Одна з пацієнток у реанімації. Надходять пацієнти до лікарні за направленням сімейного лікаря чи швидкої допомоги, говорить завідувача неврологічним відділенням Людмила Сенчук. До обстеження на комп'ютерному томографі інсульт можна визначити за візуальними ознаками. Це поніміння в руці, в нозі, це поніміння в якійсь частині обличчя, це змінена річ, це змінна поведінки хворого. Тобто тут можуть бути різноманітні ознаки хвороби. Співробітники Центру екстреної медичної допомоги щодня у середньому виїжджають до 12-14 пацієнтів з ознаками інсульту. До речі, за сьогоднішню добу у нас зареєстровано 25, але це рідко буває. Крім цього, хочу зазначити, що частина людей – це можуть бути і повторні інсульти, це можуть бути виклики, які пов'язані із ішемічними станами сосудів головного мозку, але не закінчуватись інсультами. Середня частота виїздів 12-14 за добу. Співробітники швидкої мають доставити пацієнта до лікарні, яка має відповідний договір з НСЗУ. У випадку, якщо в людини ознаки геморагічного інсульту, її везуть до лікарні швидкої медичної допомоги, так як може знадобитися оперативне втручання. Видалення гематоми або інша методика лікування геморагічних інсультів. Хворі, які не потрапили в терапевтичне вікно, тобто інсульт наступив давно, але він виявлений там кимось із там близьких там людей на певний період часу, направляється до лікарень, де надається терапевтична допомога. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.